Слово про похід ігорів стислий переказ. Ігор Святославович повів свої хоробрі полки на землю Половецьку, за землю Руську. Ігор чекає свого брата Всеволода, а в того вже бистрі коні осідлані стоять під Курськом. Воїни вправні шукають собі честі, а князю слави. Глянув Ігор на світле сонце, а воно тьмою закрилося. Сказав князь воїнам. Браття і дружино, краще полягти в бою, ніж потрапити в полон. Хочу списа переломити край поля половецького, хочу голову зложити або напитися шоломом із дону. Було затемнення сонця птахи кричали, звірі ричали. Половці, побачивши ігореве військо, побігли додону. Зранку в п'ятницю перемогла Ігорова дружина, забрала багатство, і золото, і дорогі тканини, і одяг. Усім тим мостило болото, щоб проїхати далі. Другого дня рано криваві зорі встали, чорні хмари з моря йдуть, хочуть закрити чотири сонця на рідці каялі біля дону Великого. Оруська земле уже за горою Єсі. Зранку до вечора гримить бій, летять стріли, тріщать списи, чорна земля кістьми засіяна і кров'ю полита, буй Тур Всевелод стоїть в обороні, падають його стяги. Ігореві жаль брата, завертає він свої полки на поміч. Три дні билися і впали стяги Ігореві. Тут пир докінчили хоробрі русичі, сватів напоїли і самі полягли за землю руську, навіть трави і дерева нахилилися з жалощів. Припинилися походи князів на половців, розпочалися сварки, у Собиці, а вороги тим часом на руську землю прийшли з перемогами. Горе розлилося по руській землі. У цей час князь Ігор пересів із сідла золотого у сідло невольниче, а Святослав у Києві в цей час побачив поганий сон і сказали йому бояри, що полягло хоробре Ігорове військо. Загинув Севолод, а самого Ігоря взято в полон. Сказав тоді Великий князь Святослав, золоте слово зі слізьми змішане про те, що рано брати виступили проти половців, собі слави шукаючи. Далі він згадує всіх колишніх князів і жалкує, що мало дбали вони про рідну землю більше про свою славу та багатство. На Дунаї плаче Ярославна, хоче з Озулою полетіти до свого князя Ігоря, утерти йому криваві рани. Вона звертається до вітра, щоб не метав стріли на князеву дружину, до Дніпра і сонця, щоб допомагали її ладові. Ігор у полоні не спить, думає про втечу. Оллур дістав йому коня і мчить ігор з сірим вовком до дінця. Йому допомагають і трави, і птахи, і звірі. Половецькі князі гзак і кончак не наздогнали його. Повертається Ігор на Руську землю, яка радісно його зустрічає. На небі ясно світить сонце, скрізь лунають пісні дівчат, навіть на далекому Дунає. Під радісне вітання Ігор прибуває до Києва.